Викований меч отримає переможець індивідуального турніру лицарських боїв, що відбувається сьогодні у Меджибірській фортеці. Про це повідомив організатор фестивалю Володимир Чигевара. Нагадаю, що з 24 по 26 серпня у Меджибужі проходить мотофестиваль «Лицарі 21 століття». Наш фестиваль «Вервольф» триває 3 дні. На сьогоднішній день було зареєстровано понад 500 байкерів з різних куточків України. Це Київ, Хмельницький, Івано-Франківськ, Вінниця, навіть є за кордону байкери. Це Білорусія, Молдова, Німеччина, навіть один є в нас з Південної Африки байкер. Для урізноманітнення програми байкери запросили лицарів. Бійці у 20-кілограмових середньовічних обладунках влаштували індивідуальні змагання. Сьогодні змагаються небагато, всього лише 5 бійців, але тим не менше ми беремо не кількістю, а якістю. Номінацій є декілька теж, є щит-меч, є баклер-меч, є меч-меч. І що баклер – це невеликий кістьовий щит. В одній номінації від 4 до 5, ну відповідно 3 номінації, 15, 16, там, до 17 поєдинків, відповідно фінали. Тобто 20 боїв на жарі в обладунку – це гарне випробування. Це мотофестиваль «Вервольф 2018», який проводиться з 2008 року. В цьому році ми вирішили залучити лицарські клуби, адже байкери є лицарями 21 століття. Ми також їздимо на своїх конях желізних. У нас є спеціальні шкіряні доспіхи, такі, скажімо, які є для безпеки, адже всяке буває на трасі. Як байкер Володимир їздить на Хонді, однак у фортеці передягнувся в обладунки 9 століття. Я їжджу на японському мотоциклі, а одягнутий в такий наряд тамплієра. То є така епоха відродження. Головним призом фестивалю буде меч, викований на території фортеці. Його подарують переможцю в індивідуальних турнірах. Цікаво те, що його куватимуть з металу, знайденого на території Меджибірської фортеці. Кується з деталей, знайдених на території Меджибірської фортеці, з металічних виковується справжній меджибірський меч, який буде вручений для переможця лицарських боїв. До вечора. Має бути готовий виріб. І, в принципі, ми докладемо всі сили. Ну, орієнтовно до 70 см має бути лезо меча. І руків'я буде специфічне. Через той формат цього фестивалю. Фестиваль моторе-конструкторський і меч, на мою думку, це мій проєкт. Яким він буде от в кінці? Це поєднання двох таких культур, я б сказав навіть. Якою буде вага меча, коваль може сказати лише орієнтовно – до 2,5 кілограм. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.